Ігрові локації, екскурсії та демонстрація спортивних умінь педагоги та курсанти Донецького університету внутрішніх справ влаштували для майбутніх абітурієнтів День відкритих дверей, аби заохотити навчатись у закладі. Показав гостям і сучасні засоби, які використовують в навчанні курсантів. Кісточка – це для того, щоб, наприклад, ось, забити ваш слід, наприклад, його трошки прочистити. Це рюкзак брічера. Брічер – це особа, яка відповідає за відкриття приміщення, які оцінює, наприклад, двері, там, грати якісь, і вирішує, чим саме відмикати приміщення. Це все сучасне обладнання, це все це американська фірма 5.11. Коштують дані набори дуже дорого, тому що вони виготовлені з спеціальної сталі, яка не гнеться, яка не ламається, яка буде служити довго. У день відкритих дверей організатори не лише показували, як проходить навчання, а й частували гостей. Для цього розгорнули справжню польову кухню. Сьогодні ми годуємо кашею з польовою кашею, з польової кухні та чаєм. Смачно. Дуже. Смачно. Гості тим часом діляться враженнями про напрямки навчання університету. Мене зацікавила дуже локація з відбитками пальців, тому що це криміналістика, пов'язана з криміналістикою. Мене дуже зацікавив цей факультет. Я б хотіла вступити на криміналістику. Викладачі констатують, робота правоохоронців пов'язана з чималими ризиками, тож заклад здійснює всебічну підготовку майбутніх фахівців. Саме уповноваження карного розшуку в умовах оперативного ризику прибувають першими на місце події. І тому ми велику увагу приділяємо фізичній підготовці, комунікативним особливостям, тобто спілкуванню з людьми. Також ми зараз активно розвиваємо напрям кібербезпеки. День відкритих дверей провели одночасно у Кропивницькому та Кривому Розі. Учасниками заходу на двох локаціях стало 650 школярів та ліцеїстів. Олексій Меркулов, телевізійні новини, CBN.